Республіці України запровадили надзвичайний стан. Усі теплові електростанції переведені в економний режим роботи. До такого кроку довелося вдатися через блокаду тимчасово непідконтрольних територій України, що спричинило дефіцит антрацитового вугілля, з якого виробляється третина всієї електроенергії в Україні. Наголошую на тому, що цей дефіцит вугілля створений абсолютно штучно, і поіменний список людей, які це зробили, знає вся Україна. Боротись з українським суспільством, з людьми неприпустимо. Міністр енергетики Ігор Насалик відзначив, що надзвичайні заходи передбачають за потреби здійснювати погодинне відключення електроенергії кінцевим її споживачам. В Міненерго вважає, що таким чином можна буде зекономити 300-350 тисяч тонн вугілля. Діятиме це нововведення до 17 березня. Питання підвищення пенсійного віку в Україні на сьогоднішній день зняти в уряді та МВФ. Про це розповів віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Він наголосив, що також не будуть збільшувати страховий стаж. Він надалі становитиме для чоловіків 35 років і для жінок 30. Розенко зазначив, що для стабілізації ситуації в пенсійному фонді потрібно почекати максимум 4 місяці. Україна та Міжнародний валютний фонд знаходяться на фінальній стадії щодо підписання меморандуму про співпрацю. А засідання Ради директорів МВФ може бути за 2-3 тижні. Про це сказав міністр фінансів Олександр Данилюк. Директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард заявила, що переговори фонду з Україною про виділення чергового траншу просуваються добре і ряд ключових питань вже врегульовано. Ціни на молоко знову повзуть вгору. Головна причина – подорожчання сировини від виробника майже на 50%. Зараз в магазині літр молока в середньому продають по 16,50. Ціни на молочку найближчим часом навряд підуть вниз, кажуть експерти. Масло, сир, молоко і сметана подешевшують хіба що до масниці. І то не суттєво. Помітно впадуть ціни на молочні продукти тільки в квітні-травні, прогнозують аналітики. Навесні сировина подешевшає, адже стане більше надоїв.